Пенсіонерка Тамара Блохіна мешкає в кутовій квартирі на 4-му поверсі. Розповідає, минулої зими позначка на кімнатному термометрі не перевищувала 16 градусів. Було дуже холодно. Ну як, укутуєшся, надіваєш на себе все, що тільки можна. Це ж не вихід з положення. Встановлення теплового пункту у підвалі будинку розпочали 1 грудня. На Новий рік в квартирах потеплішало. У мене потеплело, намного, хорошо, я хожу себе, чувствую себе в кімнаті комфортно, у мене тепло. Я ж говорю, несмотря на те, що вона углова. Ідея оснастити тепловий пункт належить голові правління ОСББ Івану Харитонову. Чоловік розробив проєкт та разом з ним звернувся до департаменту житлово-комунального господарства. Система індивідуального теплового пункту полягає в тому, що він розподіляє тепло рівномірно у кожній квартирі. Центральні квартири зливають від жари, а углові мерзнуть. Это нормальная ситуация, обычная. Наш дом был не исключение, то есть у нас разница между подачей и обраткой была до 25 градусов. В этом году лучше, ну, можно сказать, намного лучше. Система индивидуального теплового пункта оснащена погодным регулятором и двумя циркуляционными насосами. Которые принудительно заставляют воду циркулировать горячую по трубам так, чтобы и угловым, и центральным доставалось примерно одинаково. И плюс еще так называемые балансировочные клапана. Это, скажем так, краники, которые позволяют регулировать в каждом стояке подачу горячей воды. Наразі таких теплових пунктів у Миколаєві 7, але протягом року їх має стати значно більше. Голови правління інших ОСББ також зацікавились такою системою. Ми точно так же 24 февраля на общому собранні своєго ОСМД прийняли рішення, що ми будемо точно так же встановлювати індивідуальний тепловий пункт. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.